Зеленський повідомлення із закликом «Геть з України» отримували етнічні угорці протягом дня 26 лютого. Це чергова російська інформаційно-психологічна спецоперація. Повідомлення йшли з дуже екзотичних номерів, тобто Боснія-Герцеговина, Філіппіни, Казахстан. І однотипного змісту мало статися враження, що це надсилають, не знаю, українські нацисти, націоналісти, фашисти, погрози угорцям, щоб вони забиралися геть з України, що Україна для українців, мадярів на ножі. От в такому стилі це насправді типово, як російська дезінформація і гібридні спецоперації втілюються в Україні з початку вторгнення. Аби спровокувати міжетнічну ворожнечу між українцями та угорцями, ворог масово дезінформував їх через телеграм-чат-бот. Це анонімність телеграм. Це дуже важливо і, чесно кажучи, хто користується цим меседжем, я би радив бути дуже-дуже уважним з точки зору і походження цього месенджера, і от те, як вони працюють з політикою безпеки, і, звичайно, специфіка меседжів. Тобто вони взяли набір гасел. В таких спецопераціях неважлива грамотність, і в цих повідомленнях було багато помилок, там неграмотна угорська мова, щонайменше. Неважливо, що це примітивно, так? Важливо, що це йде масово, агресивно і провокаційно. І тоді це психологічно на людей діє, не на всіх. Дмитро Тужанський каже, такі ІПСО регулярні і з кожним разом все менше людей на них реагує. А ще такі розсилки – це лише частина великої кампанії. Пов'язав би оцей те, що вони розіслали ці повідомлення з інтерв'ю Володимиром Путіним, Такеру Карлсону, де випадково чи не випадково йому було поставлено запитання про можливі територіальні претензії Угорщини на Закарпаття, і знову ж таки він почав це все розповідати про якусь історичну, незрозуміло що, згадав, як він їздив на Закарпаття, був в берегові начебто. Чесно кажучи, не синітниці, але і це ще одна особливість інформаційно-психологічних спецоперацій. Завдяки свідомості закарпатців посіяти міжетнічну ворожнечу ворогу не вдалося, запевняють УОВА краю. Більше того, такі ІПСО очікувані. У регіоні активно ведеться інформаційна робота для превенції її наслідків, тому й не спрацювала. Хакерська атака російські інформаційно-психологічні операції продовжуються, а вони спрямовані на те, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні. Ми з перших днів широкомасштабної війни знали, розуміли, що ось цей міжетнічний фактор в Україні буде одним з головних їх козирів, які вони будуть використовувати. А цілеспрямована системна робота в цьому напрямку дає свої результати. Всі люди одразу вже зафіксували це, що це ІПСО. Угорська громада, на яку було це спрямовано, також це чітко відфіксувала. У нас на території Закарпаття не змінилася суспільно-політична обстановка. Відносини у нас внутрішні з угорською громадою, тобто з нашими українцями, є міцними, є сталими. Намагання ось прощупати цю історію, чи будуть якісь наслідки, розхитування, вони не дали свого результату. Правоохоронці зі свого боку контролюють ситуацію, а людям радять не реагувати на подібні провокації.